писати я хотів, напевно, ще коли вчився в школі, але ніколи якось так часу не було. То навчання в школі, потім в університеті, потім робота, ще щось. Але приблизно по завершенню університету в мене вже склалося кілька ідей на кілька творів різних. Тобто, що в них показати, що відобразити. І фактично «Падіння орла» – це була така собі спроба щось взагалі написати. Тобто це не був взагалі спланований до кінця роман. Але я почав писати поволі, побачив повністю сюжет і дописав його якимось чином. Тобто це просто була така спроба, яка переросла, на мою думку, в непогану історію, яка буде цікава і малим, і дорослим, і різному поколінню. Перший раз я спробував писати десь в 7-му чи 8-му.